З цього місця у 41-му нацистські окупанти відправили на розстріл понад 10 тисяч євреїв. Сьогодні сюди принесли квіти рідні та близькі розстріляних людей. Серед них Людмила Редькова. Жінці вдалося уникнути гибелі. Тоді їй було 5 років. Чудом уцілила. Чудом. Дивом вціліла. Дивом. Тому що ось на цьому місці стріляли. Коли востаннє ось на цьому місці стріляли? Це було просто диво. Я вважаю, а мама була українка. Але тоді довго не розбирались. До того ж, по доносу сусідів. Є те, що називається кадіш. Є те, що називається кадіш. Кадіш – це поминальна молитва. Текст цієї молитви говорить про те, що ми молимось за душі цих людей. І просимо Всевишнього, щоб люди стали ближчими до Бога. І все те, що стосується їх духовного продовження життя, було успішним і спокійним. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.